Маєток грабаря Афанасія Щербини був зведений на початку минулого століття. Пізніше у ньому розміщувалися партійні органи влади, згодом жандармерія, потім палац піонерів, а у 1983 році цю будівлю переобладнали на палац урочистих подій. Минулого року мерія взялася відреставрувати архітектурну пам'ятку. Зовнішній ремонт планували завершити у жовтні минулого року. Проте державна субвенція розміром майже у 3 мільйони гривень надійшла лише в листопаді. Те, що встигли до морозів, будівельники зробили. Решту відклали на цей рік. В цьому році ми почали роботи в лютому місяці, тому що були морози, і ми почали роботи, почали опоряджування зовнішнє, ми робили підпірні стінки, закінчили. І ті роботи, які можна було робити до плюсової температури, ми всі виконали і виконуємо зараз. Нині будівлю готують під фарбування. Буде зроблене наружне опорядження фасаду, він буде пофарбований, і поштукатурений, і пофарбований потім під кладку. Також будуть замінені всі ліпні елементи і замінені двері. Проектом реконструкції також передбачений благоустрій прилеглої території, тобто організація там повноцінного скверу з лавочками, клумбами та освітленням. Нагода дещо вибила будівельників з графіку, проте у мерії обіцяють завершити всі роботи до Дня Незалежності. Кінцевий термін здачі об'єкту – 22 серпня цього року. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, Вікка, новини.